Працівники «Житомиртеплокомуненерго» отримали другу модульну котельню. Місце для її встановлення готують в одному з мікрорайонів міста. Проводяться демонтажні роботи, після демонтажних робот розробляться фундаменти, і вона станеться на фундамент, і вона буде постійно тут в місці дислокації. Модульна котельня має потужність 1,8 МВт. За словами технічного директора підприємства Петра Сергійчука, ця котельня розрахована для опалення 20 тисяч квадратних метрів. Це площа одного мікрорайону Житомира. До 0 градусів вона повністю сама забезпечена. Дати комфортне, якісне теплопостачання. А вже нижче температуру, вже будемо доключати газові котли. А в разі, не дай Бог, пропаде газ, то вона цей район дасть опалить, щоб не розмерзнеться. Буде плюс 12 градусів, але буде плюсова температура. Вона може працювати як додатковий тип котел і автономно повністю, має все повністю автономно. Насосну групу, топливоподачу, котел, хімодопідготовку, лічильник тепла. Модульна котельня працюватиме стаціонарно, але може бути мобільною. Вона буде стояти на фундаменті, підключена, готова і буде в циклі працювати, як додатковий котел. В разі, не дай Бог, випадку, ми її демонтуємо і на протязі неділі ми монтуємо будь-який, в якому місці нашого міста біля джерела теплопостачання. Другу модульну котельню купили за гроші міського бюджету. Її вартість – 6,5 мільйонів гривень. Встановити обладнання планують впродовж місяця. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Суспільне новини, Житомир.